Вітаю, шановні телеглядачі. Екологічні проблеми в області не втрачають актуальності. Сьогодні у фокусі подій – ліси та заповідні зони Черкащини. Гості студії – Олег Островський, начальник управління культури та взаємозв'язків з громадськістю Черкаської обласної державної адміністрації. Людмила Довга, заступник начальника управління екології та природних ресурсів Черкаської ОДА. Василь Горда, перший заступник начальника Черкаського обласного управління лісового та мисливського господарства. Василь Борота, головний лісничий державного підприємства «Кам'янське лісове господарство». Парасковія Степенькіна, директор Корсунь-Шевченківського державного історико-культурного заповідника. Олег Собченко, громадський активіст, ветеран АТО. Також у студії громадські активісти та діячі. Вітаю всіх присутніх. Що ж, пані Парасковія та пані Собченко, ви звернулись до нас і ваші представники, громадські активісти, з тим, що у Корсунь-Шевченківському районі та у Холодному Яру у нас існують величезні проблеми з заповідними територіями. Тож я прошу розкрити проблему для того, щоб ми далі могли говорити. Дякую. Останнім часом, ви знаєте, така склалась непроста ситуація навколо нашого заповідника. Справа в тому, що є спеціальні закони, які регламентують діяльність заповідних земель. Напевно, що частина наших корсунців не знає цих законів, тому вони звернулися до нашого начальника управління культури зв'язків з громадськістю, пана Островського, щоб він приїхав в НИК і допоміг їм розмістити на території нашого заповідника бізнесові структури. Ну, я так розумію, що інформація була первинно негативна, тому що Олег Анатолійович, він практично не цікавився дуже нашими справами. Його цікавили питання більше, ну, напевно, мабуть, земельні. Чому ми не дозволяємо що-то розміщати, не даємо що-то в оренду, якісь об'єкти. Але я мушу сказати, що до нас ніхто не звертався, якщо по оренді. А якщо говорити чисто по землі, то розміщувати будь-які об'єкти нам забороняє чинне законодавство України. І, зокрема, наше положення, яке затверджене міністром екології і природних ресурсів від 2012 року, де одним із пунктів заборони написано, забороняється розміщувати тимчасові та стаціонарні споруди, які не є необхідністю для здійснення охорони парку. Тобто, пані Парасковія, да. А простими словами? Простими словами можна сказати так, що я, як директор, забороняю будь-яку діяльність на території нашого заповідника. Хто хоче вести діяльність на території вашого заповідника? Ну, наші молоді люди окремі з міста, які хочуть розмістити там майданчики різні, так? Можливо, якісь торгові точки. Але те, що не дозволяє закон, я особисто, як громадянин, можу їх підтримувати, але як керівник я не можу цього дозволити. Чому ви робите закиди в сторону пана Островського? Я не стільки роблю закиди в сторону пана Островського, оскільки до нього звернулася наша молодь. І в даному випадку ті люди, ті підприємці, які хочуть встановити тимчасові споруди. Так, так. До мене вони не підходили, а зразу звернулися до нашого начальника, і начальник став на їхню сторону. Пан Островський. Залюбки. Слава Україні! Героям слава. Ну, щось, мабуть, забули за 2 роки. Слава Україні! Ми не сприймаємо від тебе ці лозунги просто. От і все. Це не від мене. Будь ласка, виступай по суті теми. Дякую. На сьогоднішній день я близько 2 місяців очолюю управління культури і взаємозв'язків з громадськістю. Я обіцяв відвідати всі, фактично всі, які є райони в області, всі заповідники, всі музеї. На жаль, об'їхав більше половини, тому що територіально і проблематика в кожному районі, в кожному музеї, в кожному заповіднику є різна. І пані директор заповідника міста Корсунь вважає, що я став на сторону чиюсь. Чи молодих людей, там, чи не зовсім молодих людей. Ситуація в тому, що заповідна земля і заповідник – це державний. Він не належить ні адміністрації, ні обласній раді, ні громаді міста Корсунь. Це належить державі. Там чітко прописано, це державний заповідник. Тому я не можу стати ніякою іншою стороною, крім держави. Правильно вона сказала, державні землі і державне майно має розпорядника один – держава. На сьогоднішній день землі, які знаходяться під
будь-яким заповідником, Корсуні, Чигирині, чи в Холодному Яру, ми не будемо зараз брати конкретно якийсь, належить тільки державі. І всі розміщення, всі погодження, чи будівництво, чи дозвола надає тільки через Кабінет міністрів, тільки через Верховну Раду, не Островський, не голова РДА, не голова обласної ради. Дякую. Пані Парискові, чому взагалі з'явилось прізвище пана Островського? До вас зверталися, він приїжджав особисто до вас, чи... Що? Слово взяти. Зачекайте, будь ласка. Так, 21 липня Олег Анатолійович приїхав до нас із Черкас із супроводом, і у супроводі прізвище як? Ладана. Вони вдвох ходили по території. Ну, зробив він багато зауважень мені. Те, що він побачив, це я сприймаю нормально, як керівник. Він свіжим оком, так сказати, побачив там недоречності, які стосуються господарської роботи. І окрім недоречностей? І окрім недоречностей, значить, у нього така була фраза, що заповідник треба закрити. І що він не може рекомендувати людей відвідувати наші об'єкти. Можна дати відповідь, так? Добре, закрити заповідник не може, можливо, там треба його зробити найкрасивішим заповідним містом чи місцем, так? А до чого тут тимчасові споруди? Тому що хочуть розміщувати атракціони, дитячі майданчики, спортивні майданчики. Це все, в принципі, можна зробити, але за умови, коли буде... Але яким чином тут ви пов'язуєте це з паном Островським? Чи він вам відверто сказав, тоді, коли був 21 липня, що... Тут ми розмістимо майданчики, тому от тоді він буде працювати. Це така була думка, спитав мене Ладан, да? Правильно перепрізвище? От тут бач, тут можна розмістити майданчики. Я сказала, я як громадянин, я не заперечую, можна все розміщувати. Але згідно закону цього робити не можна. А через що, оскільки він був разом з ним, була група молодих людей, які хочуть це робити, через що я це все пов'язую із іменем Олега Анатолійовича? Можна дати відповідь, так? Будь ласка. На сьогоднішній день місто Корсунь, там є громада, є громадські організації, є свідомі люди, свідомі українці. Так склалося, що дійсно до мене телефонували, до мене зверталися громадські організації і не іменно якісь конкретні особи. І сказали, будь ласка, якщо ви інспектуєте область, прийдіть, будь ласка, подивіться, в якому стані знаходиться наш державний музей. Дійсно, можливо, 21 чи 20, я вже подивлюся свій графік відвідування, коли там був у вас. Я був з групою людей. Це не значить, що там була одна особа, на яку ви зараз вказуєте. Тим більше, що це провокативна особа, яку ви зараз до мене прив'язуєте. Скажіть, будь ласка, я закінчую. Чи ви взагалі говорили про те, що ви маєте бажання закрити заповідник? Можна ті закінчу. Слова, які каже пані Парасковія, звичайно. Мене запросили громадські організації. Місцеві депутати міської ради, які чітко за мною були присутні при всіх об'єктах, де ми ходили. Значить, на сьогоднішній день я чітко дав всім, і вам зараз скажу, державним власністю не може розпоряджатися Островський, ні Ткаченко, ні Вільбівець, ніхто. Ні міський голова навіть, ні пані директор. На сьогоднішній день критична ситуація склалася по всій культурі в області. Але, на жаль, те, що я бачив, найбільша проблематика зараз, я підкреслю, найбільша проблематика. До речі, ви можете показати фото, які ми відзняли тоді. Стидно дивитися. На сьогоднішній день ви позорите своїм музеєм і своїм відношенням до роботи за 29 років. Вибачте, 29 років. Ви працюєте на посаді директора, ще держави України, як такого не було, самостійної, який 25 років тільки буде. За 29 років як можна за державні кошти знищити державну власність або довести до такого стану? І при чому тут Островський? Давайте дивитися об'єктивно на речі. Я готовий, я звернувся офіційно до обласної ради, яка є власником комунальної власності, щоб направила туди, до вас. І не тільки до вас. По всій області комісії були створені по інвентаризації, дивіться, в технічний стан, екологи, архітектори. Хай залучити громадськість. Навпаки, я сказав, побільше громадськості, щоб не казали, що це чиясь прерогатива. Але, на жаль, покажіть, будь ласка, фотографії, які я вам надав. Будь ласка, покажіть. В якому стані цей музей? Це так, тільки... Нам надали. Квіточки. Я сподіваюся, ви надали нам їх дуже пізно, тому ми сподіваюся, що це... Там підписані були, це не він, це Умань. Давайте нам підряд, будь ласка, всі слайди. Щось ми знайдемо, я сподіваюся. З самого початку. У мене просте лаконічне запитання. Чи були ви з людьми, чи говорили ви про те, що це може бути закритим? І чи ви
Ну, мали. Чи люди, які були з вами... Будь ласка, пішов в Корзунський музей, ви подивіться. Чи люди, які були з вами, вони говорили про те, що там, можливо, встановлення якихось розважальних тимчасових... Будь ласка, показали тільки два, там близько 50, будь ласка. Можна я буду коментувати по ходу? Ви ж мені задали питання, я задам до вас питання, ви потім розкажете. Дякую. Так чи ні? Значить, я задала вам запитання. Значить, я вам можу чітко сказати, я людина, яка просто так словами не розкидається. Я об'їздив більше, ніж півсвіту. Ви казали, пані Пересказівна, що закриваєте, чи ні? Я підходжу до вашого запитання. Я об'їздив багато, багато музеїв і заповідних місць по світу. Я був в Україні багато. Ти ж сама Софіївка, наприклад. Чигирин, Кам'янка, Канів. Я вам відверто можу сказати, не може керівник, який керував 29 років, знайти банку краски, чи заштопати прапор, чи новий поміняти за 30 рублів, чи кісточку, чи покосити траву, елементарно. Я сказав фразу, вам, скажу чітко вам фразу. Я скажу, до чого ви довели заповідник за 20 років свого керування? Так працювати не можна. Я б на вашому місці закрив би його на півроку чи на рік, не знаю, наскільки, скільки вам дозволять. Зробив би реконструкцію, відкрив би нову експозицію. Ми зрозуміли, і запросив би... радили. І запросив би нових відвідувачів, новий музей. Дякую. Але так не можна. Це позор. І Черкаської області, і України, і Корсунь-Шевченкова. Дякую. Я прошу... А слайди, будь ласка, покажіть, ви нічого не показали. Покажіть, будь ласка, слайди, які в нас є. А можете мої слайди показати? Будь ласка, ваші слайди? Да. Давайте ми зараз... якщо можна, я прошу вийти помічника забрати. І якщо можливо, будь ласка, показати слайди. Знаєте, я, можна, я перепрошую, да. Якщо врахувати на цей рік, на видатки, які призначені на ремонт, призначені на придбання, нам держава дає 8 тисяч, і це щороку. Можемо ми за 8 тисяч здійснювати якісь ремонти? Скажіть, будь ласка. Покосити траву, три каністру бензина? Я прошу передати. Побірити треба банку краски, кісточку за 10 гривень. Ми це робимо, і косимо, і фарбуємо. Ми готові завтра зайти встиг і поїхати подивитися цю громадську. Запросити, будь ласка. Запросити туди в музей на території, зробити громадські слова тільки там, в музей, на території. Не тут в студії, а там. Давайте, коли ви будете запрошувати громадськість, ви кожному дасте ще по банки фарби і за одне, все зробите гарно. Щоб... І за тиждень зовсім інше можна зробити. Ви бачите, пан Островський каже, що за тиждень можна зовсім все інше змінити. Він готовий це зробити, будь ласка. Я вам скажу... З самого початку я в темі цієї спроби рейдерського захоплення, тому що 21-го числа... Давайте ви не будете такі... Ні, давайте я скажу таке, я знаю. Держава зробить рейдерське захоплення, це нонсенс. Так як скрізь робиться, коли виникають маєтки і генделики, виникають готелі на землях держави. Давайте ви коротко скажете, що конкретно, яку схему. Мені 21-го числа дзвонили зі свити оцього пана, підприємець Корсунський, і сказав, як факт... Який підприємець? Я не буду називати. А чому? А чому? А чому ви боїтесь? Ви зараз звинувачуєте. Я не боюсь. Я вам кажу, я відповідаю за свої слова. Пан Собченко. Я відповідаю за свої слова. Якщо у підприємця є прізвище, ви маєте його назвати. Тому що ви зараз звинувачуєте людину. Так, звинувачую. Я всі покази буду давати в СБУ. Я звертався вже до них. Тому що це є захоплення рейдерське, спроба рейдерського захоплення, таке, як було вже за Тулуба один раз. І починалося знову з качелем каруселі. Мені позвонила невідома людина з його свити і сказала, що фактично рішення про звільнення пані Степенькіної вже вирішене. Натомість буде троє директорів, із них яких двоє буде директорів комерційного типу. І на комерційну ногу буде поставлений весь заповідник. І буде роздержавлення цих земель. Це робиться через зміну статусу. Статус заповідника буде знятий. І на цій території ми будемо заробляти гроші. А поза як я економіст, я можу очолювати щось подібне. Мені було запропоновано фактично посаду в цьому ділі. Розумієте? Вам? Я, мені, звичайно. Яка, якщо не секрет? Одного з директорів. Ну ви втратили вже цю посаду. Як комерційного чи як іншого? Я вам розповідаю далі. В цій свиті не дарма був цей Микола Ладан. Він там ходив і розпоряджався. Це не випадково. До речі, де він? Не скажете, де Микола Ладан, який з вами ходив і тикав пальцями скрізь? Де цей Микола Ладан зараз? Чого він не прийшов в студію? Я більше скажу. Його, по-перше, ніхто не звав, тому що ніхто не казав, що він... Тому що його забрали по справі з проби дачі хабаря в 200 тисяч доларів. Це його друзі, це рейдер, це колишній регіонал. І ці люди разом з корсунськими деякими підприємцями, вони вже розпланували, що де буде у Корсунському заповіді. Пан Собченко, я сподіваюся, що кожне своє слово ви можете дати покази у відповідних Звичайно. органах, тому що це публічна заява.
Публічна заява. Я звертався до СБУ, але мені сказали, що поки не підписано ніяких документів, злочин ще не скоєний. Коли злочин буде скоєний, ми будемо розбиратися. От тоді я буду давати Пан покази. Пан Собченко, у вас є докази? Докази чого? Тому що є просто ваше слово. Є відео, як Ладан ходить разом з ним по маєтку і показує, де що буде. Він може показувати там гарний куш вирос. Сама присутність одіозної особистості, отакої поряд з ним, вам нічого не говорить. Сьогодні пан Ладан став одіозною особистістю. Ні, не він, а саме той Ладан. Ну, я зрозуміла. Ладан. А він став одіозною особистістю, коли пробував чемодан з 200 000 доларів занести в голові сільради. Це факт. Він зараз в СІЗО. Більшої дурниці я ще не чув. Значить, чітко можу сказати. Згідно закону президента про комунальну власність, яка належить обласним радам, підкреслю, обласним радам, не обласній адміністрації. Значить, всі директори комунальні, після 20-го числа, згідно указу президента, хочуть вони чи це не хочуть, вони офіційно будуть звільнені. Після цього, через місяць, об'являється конкурс. На цей конкурс може претендувати будь-яка особа, яка, згідно чинного законодавства, подасть встановлений срок і порядок, відповідні документи і відповідну заяву. Це буде публічний конкурс, тому що тут це не тільки Корсунь. Це 90% всіх комунальних підприємств області. І не тільки по культурі, і по освіті, і по медицині. Тому більше дурні, я ще не чув, що когось звільняє, хтось уже когось призначає, і тим більше статус заповідника, чітко можу сказати, ніхто, крім Верховної Ради, ніколи не зніме. Ну, гаразд, як ви планували тому там ці я хотів би запитати, за освітою ви хто? Готелі, за борделі, економісти. Ну не можуть в заповіднику це робитись. Не можна, але можна зняти, зняти статус заповідника ніхто, і це зробити. Навпаки, держава зараз хоче в Холодному Яру зробити заповідник, там війна йде, щоб не було цього заповідника. А тут ви комерсантів запросили водити. Що вони, що влада хоче знищити заповідник, при тому, що вона хоче створити заповідник. Не влада, а ви з Миколою Ладаном. Та яке відношення мають до Верховної Ради і до депутатів? Це не Верховна Ради. Запитання, за освітою ви хто? Економісти, я вже сказав третій раз. З вищою освітою? Так. Яку вам посаду пропонували, я так зрозумів, комерційного директора? Одного з директорів, так. А як ви плануєте йти з освіти економіста на управління заповідником? А як ви взагалі водите таких людей по заповіднику? Почекайте. І щось з ними плануєте, які то спільні справи у вас є? Чітко я вам хочу, я ходив з депутатами міської ради. Пан Собченко. Я ходив з депутатами міської ради. З ким, якими людьми я дуже ходив? Пан Собченко. І з громадськими активістами. І з громадськими активістами. З ким я дуже ходив? З вами чи що? Я готов з вами піти хоч завтра. Давайте завтра ми вас запросимо. На 5 годину в нас збори. Ви отримаєте і землі із заповідника, і води із Росії. Та мені не треба землі. Будь ласка, прийдіть. Мені не треба землі. Але чітко я можу сказати, якщо ви знаєте проблематику Корсунського заповідника, чому ви від громадськості не запропонували допомогу, а не чекайте, поки, як сказав, там держава гроші не здає. Та не все вимірюється грошима. Зачекайте, людський фактор самий, не є самий двигун прогресу. Якби громадськість зібралася, дякую, а не чекали, поки вона щось зробить, то там би вже був би хоча б елементарний порядок. Вимикайте. А громадськість не вникала. Будь ласка, у нас, скажіть, у нас є представники обласного лісгоспу, у нас є представники лісного господарства Кам'янського. Скажіть, чи взагалі можливо вирішення питання от сьогодні чиновником такого рангу про закриття заповідника? Ну, давайте, мабуть, я. Необхідно не забувати про те, що зазначена територія перебуває під подвійною охороною. Тобто це об'єкт історико-культурної спадщини, наряду з цим це об'єкт природно-заповідного фонду загальнодержавного значення. Тобто, чи можна там розміщати тимчасові споруди? Є певні норми закону України про природно-заповідний фонд. До нас звертався історико-культурний заповідник, ми надали відповідне роз'яснення. Повинна бути проєкт утримання території і дозвіл на спеціальне використання природних ресурсів в межах об'єкту природно-заповідного фонду. Ну, тобто, в принципі, все можна зробити. Така категорія заповідності не виключає розміщення об'єктів рекреаційних в межах парків. Але ж необхідно витримати ту норму закону, яка є. Дякую. Пан Борота, скажіть, будь ласка, що сьогодні в Холодному Яру? Яка там ситуація? І вже 3 роки ініціюється певними
я не буду зараз говорити. Говоріть. Ну, ви ж бачите, вже сьогодні створення вже національного парку на території Холодного Яру за рахунок двох лісництв. Ну, я перше, що хочу наголосити, що лісгосп, як і парк, в принципі, це також державне підприємство, і власність на землю, на ліси належить державі. Тобто і національний парк – це державна установа, і лісгосп – це державна установа. Ну, треба тут зробити виключення, що, по-перше, національний парк – це об'єкт природно-заповідного фонду, який фінансується виключно за рахунок держави. Лісгосп фінансується за рахунок власних коштів, і ми не використовуємо кошти держави. От я чую тут проблема з фінансуванням національного історико-культурного заповідника. Я впевнений, що той стан, який є з історико-культурного заповідника, він пов'язаний в першу чергу з тим, що немає достатньо коштів для приведення його в належний стан. Тому що ми знаємо, яка ситуація в державі, і це одне з ключових питань – відсутність належного фінансування, чому лісгосп проти створення національного парку саме на такій території – 8,5 тисяч гектарів. Слід зазначити, що ну, ми, в принципі, то й не проти розширення, от в Холодному Яру, лісівники саме. І охорона і захист лісів – це одне з наших ключових напрямків. Але треба, така площа вона не може перейти в державу, тому що для цього треба дуже велике фінансування. Це на нашу думку. Тобто, на вашу думку, краще, щоб все залишалося так, як є? Парк не створювався? На нашу думку, що ми готові розглядати питання розширення території об'єктів природно-заповідного фонду, але не за рахунок того, що не за рахунок знищення підприємства в цілому. Тому що вилучення майже 30% площ лісового фонду з підприємства призведе, скоріше всього, до закриття цього підприємства. Я це говорю обґрунтовано, тому що фактично на території Кам'янського району залишиться лише одне лісництво Тимошівське площею 4,5 тисячі гектара. Інші лісництва, такі як Макіївське і Капітановське, Макіївське в Смілянському районі розміщене, Капітановське в Шполянському. І вірогідно, тому що утримувати всього три лісгосп, в якому буде залишатися всього три лісництва, я думаю, що економічно недоцільно. Ну, це моя особиста думка. Ну, і крім того, треба сказати, що на сьогоднішній день площа лісового фонду у нас 26,5 тисяч лісгоспів. Це один із, ми на сьогоднішній день один з найменших лісгоспів по області. Менший – це по площі тільки Лисянське лісове господарство. Тобто ми вже і так один із найменших лісгоспів в області. Якщо в нас ще 8,5 тисяч вилучать, буде таке, на мою думку, при як в історико-культурному заповіднику недофінансування, тому що для того, От давайте простим словом, недофінансування, немає коштів, не виділять. Що це буде в реалії? Ну, в реалії, по-перше, дивіться. 8,5 гектар буде занепадати? 8,5 тисяч гектар. 8,5 тисяч гектар, слід зазначити, що на території Холодного Яру більше 100 років вже велося лісове господарство. Тобто там проводилися певні рубки, в тому числі і суцільні рубки, вирощувалися лісові культури, за якими потрібно весь час здійснювати догляд. От, скажімо так, лише... Тобто зараз догляд за ними здійснює лісове господарство за рахунок власних коштів. Якщо ми створюємо національний парк, вилучаємо цю площу і віддаємо її державі, держава змушена буде, крім того, що фінансувати утримання державної лісової охорони і обслугу цього парку, витрачати кошти державі, кошти платників податків на проведення комплексів лісогосподарських робіт, в тому числі догляд за лісовими культурами. Або залучати інвесторів для того, щоб якимось чином були надходження до інвестори, я не знаю, як інвесторів залучати на догляд за лісовими культурами, тому що це праця... А в принципі це можливо? В принципі, можливо. На території парку ж можливо розміщення споруд? Тому можливо... Відповідно до 21 статті Закону про природно-заповідний фонд, в зоні інтенсивної рекреації дозволяється будівництво готелів, кемпінгів і так далі. Дозволяється. А відповідно до 22-ї... Тобто в зоні рекреації? Зоні інтенсивної рекреації дозволяється будівництво. 22-ю статтю цього ж закону в національних парках рекреацією займаються
дословно зараз не скажу, але рекреацією займаються, організовує рекреацію дирекція парка, а також інші установи і організації на підставі договорів з адміністрацією. Тобто, простими словами, до тих пір, поки ці 8,5 тисяч гектар знаходяться у лісового господарства, там ніяких готелів не буде. Звичайно. З тих пір, як ця територія переходить у заповідник чи будь-яку іншу форму парку, там може бути розміщені споруди і... Так, згідно 21 статті закону про природні заповідники. І якщо зараз гляньте, вилучення, зміна цільового призначення земель лісового фонду, можливо, тільки за рішенням Кабміну. І в нас на сьогоднішній день на території Холодного Яру жодної, немає жодного, ну, скажімо, кемпінга, котеджа, тобто це все лісовий фонд. Те, що було в 54-му році, що нам надала держава при створенні лісгоспа, всі ці території залишені, ні одної сотки ми не віддали ні приватній структурі, дякую, нікому. Пан Горда, наскільки важко залишати природний фонд, той, який вам дали, як ми чуємо, ще в 54-му році, щоб зберігти? Чи сьогодні багато пропозицій по створенню парків? І чи дійсно парки сьогодні в нас створюються для того, щоб розвивати бізнес, чи ні? Власне управління взагалі-то підтримує ініціативу створення національного природного парку. Справа в тім, що на цій території вже є державне заповідне урочище «Холодний Яр», яке, до речі, на тім тижні указом президента розширено до 1080 гектарів. Там є Атаманський парк, який також ми пропонуємо включить у Національний природний парк «Холодний Яр». Крім того, розглядається питання включення до Національного природного парку ще ряду кварталів. Ну і таким чином ми набираємо майже 3,5 тисячі гектарів. Ну, крім того, ще є землі державної власності поза межами населених пунктів, які прилягають до «Холодного Яру». Це порядка 1,5-2 тисячі гектарів. І таким чином вирисовується площа парку близько 5 тисяч гектарів. Ми вважаємо, що цього достатньо, щоб парк міг повноцінно функціонувати. І те, що говорив Василь Іванович, передосторога того, що парк не буде виконувати догляд за лісом, вона існує. Тому що, ну, практика свідчить про те, що від указу президента, коли може бути створений такий парк і до його повноцінного функціонування. Це утворення адміністрації парку, проєкту парку і все інше проходить, ну, років 4, інколи більше. І за цей період ці молоді насадження – це лісові культури дуба звичайно, які лісгосп створив, потратив величезні кошти на те, вони просто пропадуть. От цього ми не можемо фактично допустити, бо це праця працівників лісового господарства. Ну і тут, якщо ви, можливо, чули, ще є думка громад сіл, які прилягають до цього лісового масиву. Починається з 2014 року, ця думка про створення парку місцевих громад є негативна. І ще один експерт, який... Чому? Чим аргументують вам громади? Ми не знаємо цього. Вони були на сходці, ви можете це подивитися, ось остання сходка була у Мельникова 22 числа. Ні, я маю на увазі, як ви для себе зрозуміли? Ну, можливо, недостатня просвітницька робота. Ну, люди дещо стурбовані тим, що, можливо, якесь будівництво, що їхнє буде заборона на відвідування лісів. Це також є, тому що Національний парк передбачає 4 зони, в тому числі строго заповідання, де фактично перебування людей заборонено. Але ще є там господарська зона, рекреаційна, стаціонарна і інші рекреації. Тобто, очевидно, є це передосторога. І чого ми не беремо до уваги ще громадські організації на цій території цих двох лісниць, за які говорив Василь Іванович, 8,5 тисяч гектарів, одне Чигиринського району, друге Кам'янського, громадські організації Українського товариства мисливців-рибалок. Їм ці угіддя надані рішенням обласної ради для ведення мисливського господарства до 28-го року. Згідно закону про мисливське господарство і полювання, існує певний порядок, щоб забрати ці угіддя назад. Певно, там 5 пунктів, ми їх розглянули, ні під один пункт не можна зараз ці угіддя забрати, щоб лишити їх, позбавити права користування. І тому
страдають ще 700, майже 800 чоловік мисливців цих двох районів. Тому наша ініціатива, як ми вже й говоримо, перша – це робота з громадськістю, друге – ініціаторам показати, утворити парк на цій площі запропоновані 5 тисяч гектарів. Парк почне функціонувати, покажуть роботу, покажуть те, що вони можуть повноцінно функціонувати, можна подалі розглядати можливість розширення. Тобто, таким чином, ми зберігаємо державне підприємство, яке на сьогодні є активним платником податків за минулий рік, вірніше, за півроку 16 мільйонів сплачено до бюджету і спеціальних фондів, в тому числі до місцевих рад населених пунктів 5 мільйонів. Де ви чекаєте, що там можливе будівництво? Будівництво можливе, тому що воно передбачено законом про природне заповідне. А як ви говорите, воно доцільно було? Чим це загрозує? Взагалі-то парк створюється для того, щоб розвивати інфраструктуру, щоб туди, як би пішло населення, йому, вірніше... Тобто розвивати туризм? Розвивати туризм, щоб людям було де зупинитися, там попити чаю і переночуватися, це інше... Це строго регламентовано розпорядженням Кабінету міністрів, тобто зміна земель лісогосподарського призначення від 0 соток і вище, тільки за розпорядженням Кабінету міністрів. Якщо це стосується цих питань. Дякую. У нас є телефонний дзвінок. Вітаємо вас. Представтесь, будь ласка. Добрий вечір. Мене звуть Сергій. Дуже приємно. Ваше запитання. Так. Два питання. Перше, до чиновника з ОДА з культури. Стосується воно... Клітка пана Ельдегарда, там, де заповідник Шевченка ніхто нічого не робить. Ще син Януковича, що він може по цьому поводу сказати. А друге, до військового ЗАТО, як вам пропозиція побувати Шибеницю напроти ОДА? Дякую. Ви зрозуміли би запитання? Я все зрозумів, друге питання не зрозумів. Я даю відповідь на своє запитання. На жаль, ситуація з культурою і відношення до культури в області критична. На сьогоднішній день фінансування фактично немає, або мінімальне. Хватає тільки на зарплату, на комунальні послуги. Я скажу так, функціонування любого закладу культури, хоч музею, хоч клубу, хоч заповідника, хоч театру, хоч кінотеатру чи клубу, все залежить від керівництва зараз. Якщо керівник на своєму місці, він не жде державу, він думає, де взяти кошти, де залучити меценатів, де провести виставку, чи щось придумати, людей закрутити. Де придумати ситуації, не шукати сидіти у розбитого корита, а людина шукає методи виходу з цієї ситуації. І слідуюче, чітко скажу по Звенигородці, по Моренцях, проблема страшна так само тут. Я покажу звіт, я закінчу. 16 числа буде рівно... 3 місяці, як я на посаді, я зараз готую великий матеріал, відеоматеріал. Я залучу туди громадськість. І я хочу, щоб покажу перших 5 топ і негідників керівників, і перші топ-місць, які буде стидно не тільки мені, як свідомому українцю, а і громаді. Коли це 16 число примірно, плюс-мінус. Добре, де ми будемо подивитися? Буде стидно, і керівниках району буде стидно за те, до якого стану вони довели державні заповідники, музеї і те культури. Ми кажемо, їдьте до нас туристи, та нам стидно показати половину те, що ми можемо показати. Стидно має бути тим, хто призначав цих людей. Ваше запитання відповідь. Хто працює там, а не хто призначав? Стосовно Шибениці коло обласної адміністрації, я пройшов Майдан і був постраждав коло тої обласної адміністрації. Вже був казав Ткаченкові колись. Коли були перші конфлікти з ними, якраз через комерціалізацію всього, що відбувається в країні, це влада бариг. Я йому про це говорив конкретно і казав, що його треба вже спалити. Тому я підтримую, треба погрожувати їм чимось таким, тому що інакше вони не розуміють. І зараз комерціалізується вже це господарство. Заповідник створюється для того, щоб там будувати. Цей заповідник треба обов'язково забудувати теж. 100 гектар заповідної землі в нас є в курсі. Дякую вам, будь ласка. Представтесь і ваше запитання. Добрий вечір. Шкут Василий, 95-та бригада ВДВ. Всіх з наступаючим праздником. Є таке вираження «благими намірями устелена дорога в ад». От хочу що сказати. Іщуть всі способи обійти закони і розмістити в парках, створення заповідників, парків, або уничтоження парків і заповідників, розмістити все це під комерцію, під торговлю. Там є люди, які живуть, громади ті ж. Говориться, що парки і заповідники – це держава.
державні землі. Согласен. Но там живуть люди, которых не спрашивают вообще. Которые громады, которые там выросли, похоронили своих родных и близких. И есть вещи, которые... Батьківщина, там, сім'я, любов, яку не можна наступати, яку не можна. Холодна яра – це наша. Пане Василю, тобто ви вважаєте, що просто думку громади не спитали? Абсолютно вірно, абсолютно. В тому ж холодному, причина в цьому? В тому ж холодному яру нет ні одного чоловіка, який виступає за створення заповідника. Ні одного чоловіка. Я об'їздив всі села вокруг холодного яра. Чому? Чому люди не хочуть, як ви кажете? Ті люди, з якими зустрічалися ви, можливо, є інші люди, які хочуть? Ви з ними не зустрічалися. Значить, село було, смотрите, зібралося все село. 392 чоловіка, по-моєму, так? 392 чоловіка. Це село? Мельники. Чигиринський район. І чому вони не хочуть? Вони там виросли. І що? Кожне дерево, яке там росте, росло на їх очах. Тобто вони бояться, що якщо прийдуть інвестори, буде зроблений парк, буде будівництво, то буде зрізано якась певна кількість дерев. На місці дуба-зрізняка построїть там якусь гостиницю або увеселительне заведення. Тобто ми зараз громада не проінформована, її не спитали, і це, як ви вважаєте, велика помилка. Громада проінформована, і вона проти. Вона знає там все. І вони повністю проти. Вся громада. Дякую вам. Будь ласка. Ну, перш за все, хочу сказати, що таке національний природний парк. А то тут трохи однобоко показана ситуація. Національний природний парк – це перш за все природоохоронна установа. Але ж така категорія заповідності дійсно дає змогу розвиватися рекреації та туризму. Тобто, що пише наше законодавство на сьогоднішній день? Що території національних природних парків дійсно зонується. З якою метою? Заповідна зона, яка з вилученням земельних ділянок у користувачів-власників, це територія приблизно 20%. Рахуємо. Знаєте, ви вже порахували, у нас дуже мало часу, ще багато людей хочу сказати. Близько 2000. Решта території зонується, і відповідно до існуючої господарської діяльності, і відповідно до зонування, встановлюється свій диференційований режим господарської діяльності. Хочу зазначити, що до території національних природних парків, саме цього об'єкта, пропонується включити і землі запасу. Тобто, розумієте, не значить, що будівництво готелів, мотелів і всього решти рекреаційних об'єктів буде відбуватися на землях лісогосподарського призначення. Бо там і землі обласного автодора, і землі історико-культурного заповідника Чигирин, землі монастиря, тобто і землі запасу сільських рад за межами населеного пункту. Тобто, поняли, землі комунальної форми власності, які належать громадам, не передбачено включати до території Національного природного парку. З приводу роз'яснювальної роботи. Дійсно, що на сьогоднішній день ведеться роз'яснювальна робота з громадами сіл. Представники і нашого управління, і ініціатори створення проводять виїзди в сільські ради. Громадам пояснюється, що таке національний природний парк, їх мета і завдання, які ставляться перед національними природними парками. І що від громади сьогодні ви отримали? Яке їх рішення, яка їх думка? Що ви почули? Ну, скажімо так, будемо дивитися в правді в глаза, 300 осіб там не було, але ж саме організована громада дійсно в селі Мельниках. Решту, коли збирається 30-40 осіб, я не рахую, що це громадське обговорення. Я не можу рахувати. То що ви почули? А от в селі... Майже там. Да, майже. Тут дійсно спостерігався супротив громад, але ж я так думаю, що необхідно проводити і подальшу роз'яснювальну роботу, і все буде, в принципі, добре. Дякую. Будь ласка, представтеся. Доброго дня чи вечора вже. Руслан Зоря, голова політичної партії області, партія «Укроп». Я до шановної пані хочу звернутися. От ви, коли ведете, говорите, роз'яснювальну роботу, ви там громадам пояснюєте за сухолуччя, за лісся,
Білозерське, Трахтимирів. От, чим завершилися ці речі, коли постворювали національні парки? Там з'явилися шлагбауми, там була відстріляна дичина. Мисливці, відповідно, мали перейти на полювання в інші райони. Розумієте? Вхід людям фактично заборонений. Ну це ж так. Так, то давайте, можливо, можливо, оті, які я перелічив, почекайте, почекайте, можливо, давайте, давайте отам спочатку лад наведіть, а потім нове створюйте. Тому що у нас, давайте створюють, але от зараз обговорювали одну проблему, да? Ми не можемо зберегти те, що створили, ви намагаєтесь створити нове. От. То я вам скажу, ви створюєте ще один Майдан, великий Майдан, для того, щоб пани приїжджали там полювати. Що то буде закрита територія, місцеві туди не зможуть зайти. Ви знищите фактично це підприємство лісгосп, яке зараз є бюджетоутворюючим в районі. А це немало для району, для маленького району 17 мільйонів на півроку податків, це дуже немало. А що пропонуєте ви? 5 мільйонів сплачувати їм зарплати і взамін держава нічого, бюджет нічого не буде отримувати. Тобто з бюджету буде треба буде давати 5 мільйонів і звільнити 220 осіб працівників. 220 приблизно, там, можливо, і більше. Ну це ж так, так. Так. От ми, у мене виникає до вас запитання, хто вам таку ідею запропонував взагалі? Я вам раджу, знаєте, чим перейматися? Ось подивіться на наше Дніпро. Оце воно зараз в такому стані, ви бачите? Оцим треба займатися. Оцю воду п'є наше місто. Зараз п'ємо цю воду. А ви займаєтесь створенням національних парків. Тим більше ми бачили результати. Вон вони лежать, всі результати. Дякую. А, пан Горда, скажіть, будь ласка, чи перелічені місця, які сьогодні сказав Руслан Зоря. Чому? Чи дійсно так і є, що був ліс, створили заповідники, зараз там шлагбауми, люди не можуть користуватися, і будівництво використовують? А ну, давайте. Дивіться, Національний природний парк Білозерський, який був створений на частині Золотоніського лісгоспу і на частині Переяславського лісгоспу Київської області, він створений указом президента у 2010 році. Пан Горда, сьогодні 16-й рік, і парк не функціонує. Тобто закрита територія, куди господарство не може вести повноцінне лісове господарство, і це ті накопичуються проблеми, за які я говорив. Дякую. У нас є телефонний дзвінок, будь ласка, представтесь. Зняте місто Корсунь-Шевченківський. Я хотів задати пару питань нашим активістам, що там є, особливо Олегу, хотілося питати, хай назве фамілію, хто йому запропонував цю посаду. Хотілося дуже чути, бо наш місто... Перше прізвище людини мені теж дуже б хотілося почути, я сподіваюся, правоохоронним органам теж. І друге... Лукавили, казали правду, бо наш Корсунь – це місто патріотів. І якщо хтось не розуміє, що вони перекручують цю ситуацію, то ми... Хто? Музей і парк. А пані Степенькіні хотів задати, чому вона ні до одних організацій патріотичних ні разу не звернулася, щоб їй допомогти. Там, ми готові допомагати, тільки це треба співпрацювати. Представтесь ще раз, будь ласка. Добренько. Представтесь, будь ласка. Корсунь Володя. Прізвище, громадська організація. Патріоти Корсуня. Патріоти Корсуня. Дякуємо вам. Я вже пояснював, чому я не назвав це прізвище. Я сказав, що це буде розглядатися, очевидно, компетентними органами, коли завершиться. А якщо не буде розглядатися? Давайте якщо вже називайте. Ну, вже стільки названо. Ну, ні, чекайте. Можливо, це мій товариш. Навіщо я це буду робити? Він зараз включив задню, він вже каже, не треба цю всю, ми це передумали Собченко, робити. Зараз а чому ви ні? Звинувачуєте одну людину, іншу людину, а свого товариша ви захищаєте? Ви ж знаєте, що хочеш змінити владу, посади найближчих своїх друзів трьох, так? Так, а ні, так? Він не сяде в тюрму, там нема складу злочину. Там куди ще, так? Да? Ні, я не назву це прізвище, тому що я обіцяв це не робити. Я думаю, але я вам скажу... Бачите, я думаю, що немає ніякого прізвища. Я думаю, ситуація не досить... Було, ви зараз не досить коректно поводитесь. Будь ласка, у нас мало часу, прошу. Коректно, чому тут ні? Говорили стосовно стану Дніпра. То я би хотіла привернути увагу дійсно всіх присутніх до того, що вмирають і притоки Дніпра. І річка Рось, на якій знаходиться Корсунь-Шевченківський заповідник.
Він реально, коли люди заходять у Корсунь-Шевченківський заповідник, вони дивляться на палац, вони дивляться на ту красу, яка навколо, але вони бачать страшну річку Рось, яка вже обміліла, і вона дуже псує зовнішній вигляд. Дякую. А стосовно організації роботи у Корсунь-Шевченківському заповіднику, то реально потрібно відвідувати і експозиції музею, і всі виставки, які там організовуються. Я директор Корсунь-Шевченківського радіо. На хвилі Корсуня Галина Добровольська. Як ви оцінюєте роботу директора Корсунь-Шевченківського? Я не можу оцінювати роботу директора. Я висвітлюю їхню діяльність. І те, що ми бачимо, що дійсно у Корсунь-Шевченківському заповіднику постійно запроваджують дійсно нові технології вивчення, збору матеріалів. Там найперші відкрили виставку альтернативну у музеї історії битви. Відкрита була експозиція листів німецьких солдатів. Тобто ви, як журналіст, роботи бачите. Я вас зрозуміла. Щодо річок, у нас була програма минулого тижня. Мої висновки не досить оптимістичні відносно річок, але будемо сподіватися, що все ж таки їх нарешті почистять. Будь ласка, представтесь. Я представник громади села Головківка Чигиринського району. Це село, яке підпадає під ту саму рекреаційну зону, що говорила пані Довга. Чому ми не хочемо парку? Пані, будь ласка, слухайте. Ми вже говорили вам... Говоріть, будь ласка. На тисячу вже зборах сільських. Ви були, ми вас дуже прекрасно знаємо. Село не може підпадати під рекреаційну зону, бо, як я сказала, земель комунальної власності немає. Чому ви не хочете поряд зі своїм селом цю зону? Чому? Земель запасу 300 чимось гектарів всього. 240 ну, не комунальної власності. Ви уявляєте, що таке? Це остається село зовсім без землі. Це відрізають нас отако погороди. Ми на горі, в нас прекрасна природа. І, звісно, ми розуміємо, прекрасна, чому ця земля потрібна. Треба зберігати, а не правильно, уничтожати. Ми прекрасно зберігали віками цю землю. Віками. Ніхто не будував. Там джерела, там дерева. Там ліси, там прекрасний чудово. Парк. І все це ви ж самі прости. Теж бачили, в нас Атаманський парк дуже прекрасний, ніхто там не рубає. Ми не хочемо, щоб у нас будували якісь будинки у нас під селом. Ми не хочемо туристів тих, що нам пропонують. До нас приїжджають туристи. Зрозуміло, ви за екотуризм. Так. Дякую, будь ласка, передайте мікрофон, представтесь, будь ласка. Якщо можна, коротко і конкретно. Директор Мельниківської сільської ради. Це якраз село Мельники, це серце, як можна сказати, Холодного Яру. І громада в нас, як сказали тут у студії, сама така активна, і сама козацька, я вам хочу сказати, громада. Громада села Мельники, було у нас три сільських зборів, виступили проти. Я вам коротко скажу, чому проти виступили за створення. Саме перше, яке було озвучене на зборах, думка населення – створення національного парку, просто це питання стоїть не на часі. Люди добрі, подивіться, що твориться в нашій країні. Хай закінчиться хоча б війна на Сході. Невже в нашій державі нема куди використовувати гроші? Є на поранених, не на всіх. Це було перше. Друге, вибачте, ну це велика недовіра до влади. Правильно говорять і в студії. Ми зрозуміли третє. Недовіра до влади було друге, третє. Недовіра до влади і те, що буде забудовуватися тут. Подивіться, як у нас рішається питання у Кабміні, у Верховній Раді, кого питають. Без згоди громади на сьогоднішній день рішається це питання. Але люди добрі, ті питання і ті, що озвучують люди, що робити, давайте краще нехай не розвивається і не розгорається огонь з Холодного Яру. Дякую. Давайте закликаю всіх до тверезого глузду. І опам'ятатися, не на часі дякую. Створення національного заповідника, повірте. Не на часі, ми вас зрозуміли, дякую, будь ласка. Підприємець Рушко Леонід. Я просто їздю, і часто, ви знаєте, там є дуб Железняка. Ну і просто дивлюся на нього, поки він був у господарстві. У нас немає часу вислуховувати, поки він як був їздити, вибачте. Давайте господарстві, коротко. Він був ухожений. Я рідко заїжджаю туди, але я в прошлому році був, то вже дуба не видно з бур'янів. А його вивели. Тобто, щоб дуб не врізав дуба, як ні, не звучить. А його вивели із лісгоспу, передали в державні руки.
Зрозуміло. Будь ласка, я прошу вас відповідати. Залишилось дуже мало часу, тому я хочу звернутися до керівництва телекомпанії, щоб організувало окрему передачу, де будуть присутні і ініціатори створення, всі сторони. А то фактично я тут виконую свої посадові обов'язки. А питання це потребує... Ні, я не до цього, я не кажу, що звинувачують. А питання це, в принципі, потребує всебічного розгляду. Да, ми тут з'єднали два таких, скажімо, актуальних питання. А давайте от звертаю, щоб влаштувати... Я скажу так, що телерадіокомпанія не може постійно надавати студію для того, щоб роз'яснювати питання. Я думаю, ви можете всі разом зустрічатися на робочих нарадах, а нас і глядачів вже радувати тими результатами роботи, які ви напрацювали. Так саме... ви дали змогу викласти всім сторонам, викласти свою думку, свою позицію. Ви розумієте? А нас дивляться глядачі, які звичайно цікаво і які хочуть бачити думку різних сторін. Вам мало дали часу? Я рахую, що так. Продовжуйте говорити. Хочу надати відповідь пану, який просто голосновно виклав інформацію. Якщо у вас є інформація щодо недотримання природоохоронного режиму в даних об'єктах природно-заповідного фонду, то, будь ласка, звертайтеся до відповідних органів. До нас інформація щодо порушень в Білоозерському, Нижньосульському, регіональному ландшафтному парку Трахтимирів не надходила. І хочу зазначити ще, що у нас чистого об'єкта природно-заповідного фонду Національного природного парку на території Черкаської області немає. Всі ці об'єкти створені на території двох областей. І адміністрації цих парків на території інших областей. Тобто, якщо є порушення і є у вас факти, є Державна екологічна інспекція у Черкаській області, є Мінприроди України, будь ласка, викладайте свої факти. Пані Людмило, вам вистачило часу? Дякую. Тож, шановні, я прошу наступного разу все ж таки не з'ясовувати тут свої всі скандали. Приходите з готовими документами, зверненнями до правоохоронних органів, якщо можна. Так, пан Зоря? Будь ласка, пан Собченко теж, я прошу, якщо ви когось звинувачуєте, то щоб це були конкретні прізвища, а не просто, що ви звинувачуєте одну людину і прикриваєте іншу, щоб у нас не було того, що нам потрібно тут зустрічатися, а потім ще додатковий час. Тож, будь ласка, з'ясовуйте свої стосунки без нас, якщо це можливо. Якщо це неможливо, то приходьте до нас і ми будемо якось намагатися це вирішити. Будь ласка, тільки у нас 2 секунди. Будь ласка, завтра на 9 ранку я готовий під'їхати, зустрітися з громадськістю, з всіма громадськістю, організаціями, разом з владою, до речі, в заповіднику в місто Корсунь. В 17 годині буде зустріч громадськості. 17-й селектор на міністерство. Значить, ти не можеш приїхати, я розумію. Да. Будь ласка. На вас почекають до 18. На 9 ранку. Я не хотів би, щоб тут висвітлювались і рішались проблеми карманні директора і родинні зв'язки, а... Ми не вирішуємо нічиї проблеми. Сліпу використовуюсь громадські організації. Пане Островський, ми не вирішуємо нічиї проблеми. Я прошу всіх приходити з доказами і не робити голословних заяв. І не використовувати наше телебачення. Це була програма «У фокусі подій». Дякую. До побачення.